Придбай календар, допоможи ЗСУ. Благодійну акцію організували у середмісті обласного центру. Скільки коштів вдалося зібрати? Лікують поранення і травми. Службові собаки, які служать в різних підрозділах командування сил підтримки ЗСУ та Нацгвардії, проходять реабілітацію у Хмельницькому. Зустрічає гостей у старому замку. У Старокостянтинові запрацювала резиденція Святого Миколая. Місяць тому восьмикласник Олександр Посвістак з Хмельницького разом з батьком вирішили провести великий збір коштів на потреби армії. З'явилась ідея розробити різні макети патріотичних календарів, аби продавати їх за донати. З дизайном допомогли в комп'ютерній академії, каже Олександр Посвістак. Там намальовані патріотичні події, які там відбувалися цього року під час війни в Україні. Разом з учасниками громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» облаштували локацію для продажу продукції в середмісті обласного центру. Хмельничанка Галина придбала настільний перекидний календар. Каже, допомагає українським воїнам від початку повномасштабного вторгнення Росії та активно співпрацює з волонтерами захисту. Взяла такий календар, хочу подарувати нашим хлопцям з військової частини. Я думаю, що ще до кінця дня я візьму ще таких календарів. Звичайно, щоб допомогти нашим Збройним силам. Ми зараз побачили, що наша молодь – це дійсно наше майбутнє. І ми побачили, наскільки вони всіми способами допомагають Збройним силам. Діти збирають по копійці, віддають свої, значить, кошти, які їм подарили на день народження, які їм кожну копійку вони дають. Це, звичайно, зараз таке патріотичне виховання наших дітей. Організаторка акції, виконавча директора громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Леся Стебло розповідає, необхідно зібрати понад 200 тисяч гривень, бо є запит від військових. Плануємо придбати Starlink і також зарядні станції для двох хмельницьких підрозділів Збройних сил України. Ми дуже віримо в те, що небайдужі хмельничани долучаться, тим самим зробимо гарну всю справу разом, і отримають класні календарі, патріотичні календарі, календарі, які мотивують нас до перемоги. У перший день акції вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень, каже Леся Стебло. За її словами, календарі можна придбати особисто у волонтерів або замовити у соцмережі. Акції планують проводити, доки не продадуть весь наклад – 4 тисячі примірників. Леся Боровець, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Станом на 29 грудня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 104 тисячі 560 російських військових. Противник втратив 3018 танків та 6047 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 2004 артилерійські системи, 423 реактивних систем залпового вогню та 212 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 283 літаки, 1717 безпілотних літальних апаратів та 268 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн 4675 одиниць, спеціальної техніки 179. За 309 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 653 крилаті ракети. Цей пес, якого зараз обстежує працівник першого і єдиного в Україні Хмельницького військового шпиталю ветеринарної медицини, непростий собака. Він служить в одному з підрозділів сил підтримки ЗСУ. Тут він проходить реабілітацію. Начальник шпиталю професор Кирило Чумаков каже: великий вклад в перемогу приносять наші тварини. Це собаки взривотехніків, собаки, які шукають людей, собаки, які шукають рештки людей, собаки, які шукають вибухівку. Собаки, які шукають наркотичні препарати зараз на блокпостах чи на певних пунктах. Собаки, які несуть службу в погранвійськах, в Національній поліції, в Національній гвардії тощо. Дуже багато кінологічних підрозділів. І роль службового собаківництва дуже велика. За його словами, Хмельницький шпиталь на реабілітацію привозять собаки з фронтової та деокупованої зони, де виїзні бригади шпиталю надають їм допомогу. Працюють, так каже, з 2018 року. Було проведено до 200 операцій на передовій. Це і Сєвєродонецьк, і Маріуполь. Повністю лінія фронту була тоді накрита нашим шпиталем. Київ, Ірпінь, Буча, Ворзель, Гостомель, Чернігів два рази, Суми, Дніпр два рази. За цей рік вже 13
міст ми об'їхали, де окупованих і під час бойових дій, де проводили ряд маніпуляцій, тобто хірургічних втручань, терапевтичних маніпуляцій. Начмет шпиталю Юлія Шеремета розповідає, найбільше службових собак – осколочних поранень, травм лап, контузій та стрес-синдромів. Тварини будуть на реабілітації після наданої або оперативної, або психологічної допомоги. Реабілітаційний центр за 3 місяці створили в приміщенні старої котельні волонтери за свої гроші та кошти друзів. Витратили на все, каже Мар'яна Овчарук, 400 тисяч гривень. Зварили ми ці вольєри, вставили ми вікна, двері, побілили, провели сюди світло, провели каналізацію, залатали цю дирку, тому що тут була дуже велика така, ну, здорова така дира, і просто текла вода. Тобто хтось купив цемент, хтось купив пісок, хтось купив метал. Хлопці просто варили це і своїми силами не брали за це жодної копійки. Мар'яна, як і її подруга Оксана Данілова, хмельничанки, обидві бізнесвумен та волонтерки. Оксана розповідає, як вони разом вирішили взятися за цей проєкт. Це було двосекундне рішення нас обох з Мар'яною. Ми приїхали, привезли чергову партію кормів, і ми побачили на свої очі тварин, які лежали, ну, кругом лежали тут, і в вольєрах, і на дворі, і в актовому залі. Вони стікали кров'ю, і ну, післяопераційний період у них був дуже важкий. А такого місця, як от де їх покласти, де їх перев'язувати, такого не було. Зараз тварин після реабілітації повезли на місця служби. Але, каже Юлія Шеремета, собак привозять періодично бригади шпиталю. Виїзні бригади працюють фактично у всіх напрямках. У нас є спеціально обладнаний транспорт всім необхідним, і мінімум раз на місяць є відрядження. Хлопці збираються, їдуть, надають допомогу там, де вона необхідна, потім транспортують тих, кого можна транспортувати сюди. Кирило Чумаков каже, виїзні бригади допомагають не лише службовим тваринам. Надавали допомогу Гостомельському реабілітаційному центру диких тварин. Ми коли туди приїхали, це був кошмар. Там около 1000 найменувань було різних тварин, і половина із них було перебито з осколками, з контузіями. І ми там провели не один день, щоб надати йому допомогу. Із його слів, шпиталь продовжує приймати й цивільних пацієнтів. Катерина привезла на черговий огляд кішку Африку. Каже, великих черг тут не заставала. Я приїжджаю обично зранку. Якщо приїжджати десь в обід, то багато людей. Зранку, то небагато. В принципі, все швидко, класно. За словами Юрія Шеремети, роботи в працівників шпиталю побільшало в рази, та вони виконують свої обов'язки. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. На друге поповнення виводок лабрадорів чекають у розпліднику службових собак, яке відкрили 2 місяці тому на базі кінологічного центру головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Зараз там підростають бельгійські вівчарки Малінуа, одна дівчинка та 3 хлопчики. Про це розповіла начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, за роботу зі щенятами відповідає інспектор-кінолог Інна Герасімова. Раніше жінка працювала в кінологічному центрі поліції Донеччини в Маріуполі. Проте після окупації була змушена покинути рідну домівку та підрозділ. І зараз працює на Хмельниччині. Як розповіла Інна, у розпліднику щодня займаються вигулом та соціалізацією щенят. Вигулюють собак за територію кінологічного центру для того, щоб вони не боялись інших людей, тварин та машин, говорить кінологиня. За її словами, у віці 2-3 місяців щенят передають у підрозділи. Там визначатимуть їхні здібності і тренуватимуть. Координаційний центр допомоги вимушеним переселенцям відкрили в Хмельницькому представники прифронтової гірської міської територіальної громади з Луганщини. Тут роздають гуманітарну допомогу для вимушених переселенців та допомагають їм у вирішенні соціальних та побутових питань. Про це Суспільному розповів начальник гірської військово-цивільної адміністрації Олексій Бабченко. Одним із задач було це зменшення навантаження на місцеві органи влади. Ми знаємо, що Хмельниччина – це як флагман гуманітарної місії, найбільше тут тимчасово переселенців, ви бачили, що скільки він з Херсона навіть зараз прибуває, тому що сам родом з Херсона ще не. І тому ми також взяли на себе певну відповідальність і хочемо забрати це навантаження з, ну, з відділу соціального захисту, тих чи інших, ну, державних установ. Чиновник говорить, від початку заснування влітку координаційного центру допомоги тут надали 3000 гуманітарних наборів вимушеним переселенцям.
Понад 300 книг працівники спортивно-культурного центру Плоскирів завезли в медичні заклади, де проходять лікування поранені захисники. До такої волонтерської поїздки долучаються не вперше, розповіла Суспільному організаторка дозвілля центру Ольга Шевцова. За її словами, до акції зі збору книг долучаються самі письменники. Так, автор збірки «Мамина молитва» Сергій Коломієць передав 200 примірників власної книги. Як вас зовут тебе? Як Аня. Анечка. А тебе я? Лера. Лерочка. А ти Саша. Святий Миколай зустрічає гостей у казковому будиночку на території замку князів Острозьких у Старокостянтинові. Після привітань з новорічними святами роздає їм подарунки. Тобі. І тобі, нашому, і тобі, хлопчику. Тим часом за дверима резиденції діти в очікуванні зустрічі з Миколаєм співають колядки. Обрядові народні пісні заспівали діти і для Миколая. Хто щедруйте, будь ласка. Давайте. Щедрючка прилетіла, ластівочка. Дев'ятирічні Аріна Лошак зі Старокостянтинова і Варя Кураш із Харкова розповіли, гостинами задоволені. Я йшла з гарним настроєм і мені сподобалось. Мені сподобався Миколай, я вірю у дива. Мені понравилось. Мама Варі Кураш, Ольга, каже, такі заходи потрібні для дітей. Діти без свят не можуть. Ми кожен намагаємося загадати бажання, щоб мир був, щоб діти були щасливі, щоб всі батьки додому повернулися. Аби діти були щасливі, в Святого Миколая є, розповів свій секрет. Миколай має бути добрий, добрий, вічливою людиною. І бажати дітям, що тільки добра. Щоб їх було щасливе дитинство, щоб Бог дав нам миру і щоб вони росли, як кажуть, щасливо росли, в щасливій державі. Резиденцію Святого Миколая на території замку князів Острозьких відкрили вдруге, розповів начальник управління культурної політики ресурсів виконкому Старокостянтинівської міської ради Олександр Афанасьєв. Діти відчувають цю атмосферу, магічність і, власне, за концепцією в нас є замковий кіт Маркіз, який, власне, завжди комунікує з нашими мешканцями громади і він запрошує, власне, Святого Миколая доєднатися і приїхати в місто Старокостянтинів і відкрити резиденцію. Замковий кіт Маркіз Сангушко вмостився на сундуку з подарунками, які дають усім відвідувачам резиденції, і в вікно виглядає гостей. Постійні відвідувачі резиденції – Валентина Черниш з внучками. Дітям тут весело і цікаво. Вони вон бігають тут, і малюки ці бігають. Резиденція Святого Миколая в Старокостянтинові працюватиме до 5 січня. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.